Головний командир Всеукраїнської організації «Тризуб» імені Степана Бандери звернувся до коломийських депутатів із проханням підтримати вишкільну діяльність. Йдеться про підготовку резерву чоловіків, які можуть бути призвані на військову службу, адже державні органи з різних причин не завжди встигають належним чином навчити бійців усьому необхідному. Деталі дізнавались наші журналісти. Ми не можемо навчити людей стріляти з хаймарсів чи реактивної артилерії, але ми можемо прекрасно навчати майбутній мобілізаційний резерв, наголошую, резерв. Я не говорю про те, що ми готуємо людей, яких вже мобілізували. На сьогоднішній день величезна проблема є саме з резервом, з людьми, які потенційно через місяць або через півроку можуть поповнити лави Збройних сил України. Тризубівці займаються мілітаризацією населення вже близько 30 років. Страх чоловіків зустрітися на вулиці з представниками ТЦК пояснюють саме прогалинами в державній програмі підготовки резерву, розповідає головний командир організації Олег Микитюк. Коли ти розумієш, що люди воюють, несуть чергування в першій лінії оборони, а не вміють користуватися елементарними засобами ураження, це дуже печально. Якщо ми і надалі будемо ось так будувати систему підготовки наших кадрів, відповідно і пожинати наслідки ми будемо аналогічно. Краще потратити трошки більше ресурсу в навчання, в підготовку, в амуніцію, в навчальний реманент, ніж потім виплачувати страховку родинам загиблих. Тому Олег Микитюк на сесії Коломийської міської ради звернувся до депутатів з пропозицією розробити спільний план підготовки та запустити систему вишколів. Думаю, більшість з вас присутніх не знають елементарну траєкторію польоту кулі, випущеної з автомата Калашникова. Це дуже велика проблема. Усіх працівників міської ради, усі відділи можна ефективно провести через систему підготовки для того, щоб і кожен депутат, який зараз сидить ось тут, в найближчий час при критичній потребі міг стати інструктором і навчати на елементарних базових рівнях тих чи інших людей, яких буде вимагати на даний момент час. Міський голова Богдан Станіславський запевнив, Коломия – одна з найкращих у цьому питанні. Однак запропонував розробити чіткий запит, щоб розглянути його на наступній сесії. У нас є такі відвертки, появився центр для підготовки патріотичних планів. У бюджеті освіти закладені кошти на патріотичних планів. На закладені кошти по програмі підтримки добровольців. Тобто по кожній програмі у нас є закладені кошти. У нас вже досить слабі співпраці є, вже не один рішення. В свою чергу Олег Микитюк закликає тих, хто наразі залишається в тилу, готувати себе самостійно. Вивчати ази парамедицини, поводження зі зброєю, правильне облаштування окоп і бліндажів. У мене велике прохання є до усіх дружин, матерів своїх дітей і чоловіків, не ховати їх по кімнатах, хатах, погребах, а при найпершій ж можливості відправляти чоловіків тут в тилу, в центри підготовки. Кожного дня десь в якомусь місці проводяться якісь заходи. Зараз ми живемо у дуже жорсткому часі. Якщо хтось думає, що хлопці, які вже мають бойовий досвід, будуть постійно боронити цю землю, вони дуже сильно помиляються. Герої не вмирають, але вони мають здатність закінчуватись. Поки у нас хлопці ще не закінчились, просимо стати лицем до цього питання. Юлія Марціновська, Андрій Гаращук, події НТК.